Вітаю тебе на другому уроці. Давай попрацюємо з нашою інструкцією. Відкривай свою і подивимось, що нас тут чекає. Першу сторінку ми з тобою вже розібрали. Це пряма лінія, проміжок між доміношками, для чого в нас і є шаблончик, і правила повороту, розвороту або кола. Усі грані мають дивитись в центр кола. Нічого складного, скажеш ти. На другій сторінці ти побачиш усі наші перешкоди, як їх використовувати і що ми можемо з ними робити. Дуже цікаво, це ти зможеш зробити сам. А ось третя і четверта сторінки вже більш цікаві і більш складні. Давай декілька трюків розберемо. Почнемо із другого трюку. Бачиш, фігурки у виді букви П. Як нам їх будувати? Візьмемо, як на схемі, 4 доміношки. Готово. Далі, як ти можеш бачити, нам треба 2 і 1 доміношка зверху. Що ми робимо? Таким чином ми виставляємо доміношки, так мовити, буквою П. Трішки сплутав. Але робимо проміжок між ними більше, ніж зазвичай. І закінчимо нашу трасу прямою лінією. Я гадаю, все спрацює. І так, третій трюк в нас більш загадковий. Як ти вважаєш, зможеш сам зробити? Спробуй, постав відео на паузу, звичайно, постав лайк цьому відео і спробуй побудувати без мене. А потім ми з тобою звіримось, в кого як вийшло. Потім кладемо інший колір. Ось так воно виглядає. Ось так. Дивись, треба поставити на цю доміношку. Покладемо знову одну доміношку. Цю ставимо зверху і накриваємо третьою. Щось схоже на букву Т. І завершуємо нашу трасу. Цікаво, що ж у нас вийде? Як ти вважаєш, з якої сторони тут ми маємо штовхати лінію? Напиши комент знизу, а ми запускаємо.